Пора відпусток на час пандемії, пора навчання та питання маніпуляцій. Про це сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росу. Вітаю вас сьогодні в випуску. Дивіться про таке. Колись успішна. Питання автошколи в центрі міста. На варті здоров'я. Автомобілі для медиків. З 1 вересня до школи. Невикористані кошти. Народження книги. Підручники для національних меншин. Питання відходів. Закарпатська проблема. Пора відпусток. Альтернатива морю. Також про те, що кожна громада прагне мати солодку візитівку, про початок маніпуляцій, про відмивання коштів, про міжнаціональні діалоги та розчистку річок. Про це все та більше дивіться вже за мить. Чи не найгучніша справа року, яка матиме вплив, очевидно, і на так звані місцеві еліти? У четвер Міністерство юстиції США звинуватило українського олігарха Ігоря Коломойського в розкраданні мільярдів доларів з Приватбанку, потім використанні величезної кількості компаній для відмивання цих грошей в Сполучених Штатах і в усьому світі. Про це йдеться в публікації The Washington Post. Протягом більше року федеральні агенти відстежували мільйони доларів, які були відправлені в США від компаній, що належать Коломойському та його партнеру Геннадію Боголюбову для купівлі об'єктів нерухомості, в тому числі 4 хмарочосів в центрі Клівленда, період приблизно з 2008 року та наступних 5 років. У зв'язку з розслідуванням федеральні агенти неодноразово приїжджали в Україну, в тому числі і в лютому, де вони зустрічалися з генпрокурором Русланом Рябошапкою, слідчими з НАБУ, щоб обговорити справу проти олігарха. Про це повідомляють українські ЗМІ. Видання нагадує, що розслідування НБУ виявило дефіцит у бухгалтерських книгах Приватбанку на 5,5 мільярдів. І вони назвали це масштабним і скоординованим шахрайством, якому брали участь основні акціонери банку Коломойський і Боголюбов. Щоб утримати банк від краху, уряд використав кошти платників податків. Раніше президент України Володимир Зеленський підкреслював, що не залежить і немає жодних домовленостей з олігархом Ігорем Коломойським, з яким його пов'язували ЗМІ. Нагадаю, у Клівленді ФБР у вівторок прийшла з обшуками в офіси фірми, власником якої, за даними засобів масової інформації, зокрема і український олігарх Ігор Коломойський. Маніпуляції напередодні місцевих виборів вже вступили в дію, про це пише журналіст Віталій Глагола у своєму телеграмі. Цитую, звичайна практика, перед виборами, наприклад, група «Рейтинг» робить опитування в Мукачівській ОТГ. Місцевих питають, за кого вони голосували в обласну раду, і 40,5% мешканців Мукачева та околиць називають одну з партій. Відсоток десь, як у «Слуг народу» на виборах до Верховної Ради України торік йдеться у публікації. Далі цей рейтинг через ЗМІ подається як рейтинг партії в Закарпатську обласну раду загалом по області, тобто маніпулятивно приховується, що так думають тільки жителі Мукачівської ОТГ. Жителів інших населених пунктів в області ніхто не питає. Нагадаю, 25 жовтня проводитимуть місцеві вибори в Україні, де обиратимуть депутатів місцевого самоврядування та голів ОТГ. Ну і зараз, як пише журналіст Віталій Глагола, у Мукачеві вже починається маніпулювання з рейтингами та громадською думкою, тож думати кожному. Автошкола в самому центрі Мукачева – колись процвітаюче підприємство, яке з часом, можливо, і через чвари просто занепало. Що стало причиною? Чи звертав хтось з влади увагу на ситуацію? Та кому цікаві старовинні квадратні метри в центрі міста – дивіться далі. Ще в лютому до редакції нашого телеканалу звернулися працівники однієї з автошкіл Мукачева, які стверджували, що керівництво цієї установи робить все для того, аби звести фірму до банкрутства. І зараз справа навіть дійшла до суду. Керівник припинив запис курсантів безпідставно, звільнив усіх працівників, довів до звільнення людей. На сьогоднішній момент готує документи на ліквідацію. Чоловік стверджує, що охочих навчатися у цій автошколі вистачає, але діючий керівник у цьому не зацікавлений. Керівник припинив запис курсантів, навіть був випадок у лютому місяці, що він останню укомплектовану групу відвів у другий навчальний заклад, сам керівник, за відсутністю коштів. Колишній інструктор підозрює, що хтось зацікавлений у продажі приміщення, в якому знаходиться автошкола. До речі, майно і техніка є спортивним клубом, а приміщення, які знаходяться в центрі міста, це наш і плюс був, що для громадян було удобно. Бо і місце розташування автобусних зупинок, тобто удобно було людям добиратися. Ну, це наша і біда.
Мета доведення фірми до банкрутства, мета – продажа приміщень. Також керівник створив усі умови для того, аби на фірмі не залишилось працівників. На паперах чітко вказано, що зараз тут працює одна людина, і це Віталій Грицу, директор закладу. До цього моменту, значить, були навмисно завищувалися ціни, доводилася техніка до плачевного стану, тобто відсутність на ремонт, плакання, що як обґрунтово немає коштів, ремонтуйте самі машини. І поступово люди звільнялися. Були складені такі умови. 10 червня ним було повідомлено всіх працівників, які працюють на даній юридичній особі. Повідомлено про те, що їх буде скорочено. Скорочено чисельність штату до одного керівника. Тобто практично залишився один він із серпня місяця, всі інші працівники мали бути звільнені. Нагадаємо, рівно півроку тому в ефірі М-студіо ми вже розповідали про проблему автошколи, і тоді директор пояснював свою позицію, що ціна за навчання зумовлена підвищенням мінімальної заробітної плати, зменшення охочих вчитися і збільшенням конкурентів на ринку. Також чоловік запевнив, що шукає альтернативу автодрому, де була б дешевша оренда землі. Дивіться, ціна навчання у нас 5800, вже більше року, тому що постійно піднімають мінімальну заробітну плату. Відповідно, на тих, наскільки піднімають мінімальну заробітну плату, я теж піднімаю навчання по курсам, тому що ми не можемо виплатити. І того у нас земля з'їдає за місяць більше 30 тисяч гривень. Щодо умов навчання, директор каже, що має на меті зробити ремонт навчальних кабінетів, але категорично не вистачає фінансів. Податки з'їдають все. 20% ПДВ плюс земля. Маю таку нагоду, хочу звернутися до Андрія Вікторовича Балоги. Може, якась допомога буде маленька, щоб ми могли зробити класи. Тому що ті класи, вони стали негодні до навчання після ремонту. У нас на цьому зданні був ремонт. І після того, коли міняли кришу, і то все затопило, то потекло стінами, потекло, і то класи якби стали негодні. Ми і самі вирішили з'ясувати, чи приватна ця фірма чи ні, і ось яку інформацію нам вдалося отримати з відкритих джерел. Власниками підприємства не є громада міста. Ними є теж міськрайонна організація 25% власності та фізична особа Грицу Ксенія Габарівна 75%. У власності є одне приміщення за адресою Площа Миру, будинок 30/2. Вони його викупили у міста 31 жовтня 2001 року. Таким чином, власник підприємства може на власний розсуд вирішувати долю майна. Швидше за все, Грицу Ксенія та директор є родичами, і за наявності у них 75% у підприємстві зможуть вчиняти самостійно усі значимі дії. 75% було керівника Черепані Гавриловича. Після його смерті по спадковій справі перейшло моїй жінці. Тим часом пройшло півроку, жодних змін так і не відбулося, окрім скорочень та повного розвалу колись відомого навчального закладу. Із скаргою на керівника зверталися неодноразово до поліції. Ми звернулися з відповідною заявою від імені Черепаня Романа Гавриловича до Мукачівського відділення поліції. Це, наскільки я пам'ятаю, відбувалося у квітні місяці 2020 року. І, звичайно, ми чекали дії правоохоронних органів. Однак заява не була внесена в ЄРДР відповідно до статті 214 КПК, тобто як злочин, а була зареєстрована Мукачівським відділенням поліції як заява про звернення громадян. Навіть на цю заяву відповіді не отримали, і через кілька місяців через суд все ж вдалося досягти внесення заяви до ЄРДР, проте і тут не все просто. За статтею 356 Кримінального кодексу України, яка з 1 липня 2020 року не вважається злочином, а є проступком, тобто суспільно небезпечне діяння, яке не є настільки каране, як злочин. Подали заяву до територіального управління ДБР у Львові. Незважаючи на те, що в даному випадку ми заручилися і підтримкою відділення обласного СТК, ТСУ відділення, і вони неодноразово зверталися також до правоохоронних органів. Але нагадаємо, це приміщення в самому центрі Мукачева. Очевидно, комусь вигідно, щоб все склалося так, аби автошкола збанкрутувала. А приміщення колись однієї з кращих в Україні автошколи продали за безцінь. Цікаво, чому на цю ситуацію немає жодної реакції від міської влади. Адже саме до неї звертався по допомогу Віталій Грицу, принаймні про це він стверджував ще в лютому.
Мукачівці обурені. В житловій зоні міста будуватимуть сміттєспалювальний завод. Рішенням депутатів міської ради, враховуючи рекомендації постійної депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства, товариству з обмеженою відповідальністю «Євроконтинент» надали дозвіл на розроблення детального плану території, що розташована в Мукачеві по вулиці Івана Крилова, з цільовим призначенням для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, тобто для будівництва сміттєспалювального заводу. Новина про будівництво заводу по вулиці Крилова місцевих жителів просто обурила. Люди вийшли на протест. Кажуть, бояться, що життя поряд з таким об'єктом перетвориться на справжній жах. Повітря після спалювання сміття загострить проблему легеневих хвороб та онкології. Місцеві не розуміють, чому у Мукачеві влада вирішила, що сміттєспалювальний завод має бути ледь не в центрі міста посеред житлових забудов. Мукачевці заявили, мітинги не завершаться, поки міська влада їхні побажання не почує. До слова, питання про дозволи та слухання щодо побудови заводу обговорювали вже й на сесії міської ради, тож цілком імовірно, що незабаром розпочнеться його будівництво. Ну і вже після виходу інформації про будівництво сміттєспалювального заводу в центрі міста на офіційних ресурсах міської влади з'явилася інформація про те, що завод будуватимуть, але виключно після рішення громади. Насправді проблема сміття в Закарпатті вкрай гостра, потребує вирішення, але виключно цивілізованими методами, що не шкодитимуть здоров'ю. Розчистка одного з сміттєвих заторів на річці Боржава біля села Нижні Ремети на Берегівщині, яка стартувала 30 липня, практично завершена. Про це прозвітували представники аварійно-рятувального загону спецпризначення. Працівники нашої і техніка працює щоденно, з самого ранку до тої можливості, до самого вечора, з яким можна це працювати. Дуже багатого пластику на поверхні, і під цим пластиком навіть ми не бачимо, що в наявності є, чим приходиться з нами стикатись. Це безпосередньо деревина. Деревина є різних розмірів, різних діаметрів. Для того, щоб до кожної деревини добратися плав засобами і особовим складом, це треба провести розчистку цього даного пластику. Дуже тяжка, відточена, намокла. Це затрудняє особливості розчистки і швидкість його. 110 кубів сміття вже витягнули на цьому місці, з них 60 вже розкрижовано на березі, буде використано для соціальних потреб, рухатимуться рятувальники поетапно зверху від русла річки Боржава. Загалом розчистять 13 завалів, які утворились на відстані 10 кілометрів. Доступно поки що нам для виконання робіт перших 3 завала, інші завали знаходяться на території заповідника. Складність робіт полягає в чому? Важкодоступність місць. Значить, наступний етап, 10 завалів, практично 10 завалів знаходяться в урочищі Атак, що є заповідною зоною. Для того, щоб зайти нам в заповідну зону і почати роботи по розчистці завалів, це наплавні ліси, нам потрібно проводити відповідні чистки, для того, щоб змогла зайти хоча б техніка невеликогабаритна, а та, що зможе функціонально, технічно допомогти. Затори утворилися здебільшого після повені, проте купи пластянок та побутові відходи, які пливуть у Європу, руйнують екосистему. Це наслідки впливу людини. Наразі ведуться перемовини з підприємцями про утилізацію пластику. Після Боржави розчищатимуть інші річки краю. Це допоможе уникнути повені восени, принаймні на це сподіваємось. Новишківський автодорожний міст через річку Тиса в аварійному стані. Об'єкт побудували понад 100 років тому, останні 70 з них його не реконструювали. Минулого року тут були зроблені перші кроки до відновлення переправи, зокрема проведений ремонт дорожнього полотна. Однак старі опори мосту потребують негайної заміни чи укріплення, в тому числі й через те, що русло Тиси змінило свій напрямок в результаті звуження міждамбового простору зі сторони Румунії. Він якісно зроблений, але йому вже дуже багато років. І зараз вся проблема в тому, що русло річки Тиса змінило свій напрямок, і йде нагрузка тільки на 2 опори. Всього є опор 9. Сама більша загроза для нас – це оце румунська дамба. Це румунська дамба на цьому боці за Явуницею. Вони зробили з тої повені, зробили от таку. 21 гектар. На тому боці є таке здання, де ставлять мітки. Бачите, в 2001 році вода була на тому рівні. У 70-му, коли тячево пливло, знесено було тячево, от така була вода. Зараз після цієї дамби у них води вже не буде. Але вся суть у тому, що вода… Вони піднімають висоту на нас, так? Вода, доки не було цієї дамби, вода розпливалася по території Румунії.
Зараз вона стиснута і вся маса води йде на нас. У цьому є наша велика загроза. Тобто вони обмежили зону затоплення гармонії? Вони звузили міждамбовий простір, підняли, таким чином піднімається висота і пришвидшується рух хвилі. Як наслідок утворюються чималі острови з гравійно-піщаної суміші та гілля, які є завадою для розлиття тиси на більшу площу. Це наш міст. Так. І найбільша загроза цьому мосту – цей острів, який утворився. Це 24 гектари землі. Він відбиває русло тиси в цю сторону до нас на дамбу і створює нам тут загрозу. Ми втратили свої 160 гектарів землі, плодородної землі. Вона лишилася от тут, у цьому районі. От тут була молочно-товарна ферма. У 2000 році, у цій точці. Ми регулярно, щорічно, звертаюся в райдержадміністрацію, надаємо нам допомогу. Навіть інколи два рази на рік ми з допомогою надзвичайників то все розчищуємо і чекаємо другого паводка. Але якби... А що це за один паводок? Це от цей останній. Один паводок? Він був чистий. Всі острови наносів від гравійно-піщаної суміші, від дерева, які зараз утворюють близько 12 гектарів, їх треба звідти вичищати, тому то дасть можливість розгрузити навантаження на дві опори і дасть можливість запрацювати всім 9 опорам. Але за цей час одну з опор підмило настільки, що вона вже зараз знаходиться в аварійному стані. Вирішити проблему потрібно негайно або, бодай, знайти тимчасовий спосіб її розв'язання. Якщо будувати міст, то це багато коштів. Хоча є зараз програма на державному місці, на державному рівні, це будівництво мостів, але це великі кошти і, звичайно, що потрібно всі брати програми участь. Але зараз я б рекомендував терміново робити якісь рятувальні роботи і усиляти цю опору, тому що сполучення може не бути. І якесь тимчасове рішення, на то піде 1 000 000 гривень чи там 500 000 гривень, то хай би проєктанти сказали, але це тимчасове рішення, тому що воно зараз на божій слові стоїть. Практично висить в повітрі. Хустяни сподіваються на підтримку обласної влади у вирішенні цієї проблеми Вишківського мосту, адже при черговому паводку чи повені переправа може просто впасти. Первинна ланка медицини – це основний фундамент системи охорони здоров'я, тому вона повинна бути сучасною та мобільною. Днями в Хустському районі отримали нові автомобілі для 4 населених пунктів. Подробиці від колег. Первинна ланка медицини Хустського району нещодавно отримала хороше оновлення транспортного складу. Мова йде про сучасні позашляховики, якими відтепер зможуть користуватись сімейні лікарі 4 сіл району. Як наголошують медики, часто пацієнти їх населених пунктів проживають досить далеко від амбулаторій і в умовах бездоріжжя. Тепер, сподіваються вони, ситуація зміниться на краще. Специфіка в нас то, що це гірське село. Амбулаторія тут знаходиться, розтягнуте село майже до 5 кілометрів, ту сторону Липовця ще. Звертаються в період карантину, ну так, є така домовленість і повідомлення багато і по телебаченню, по радіо, що звертатися переважно в телефонному режимі, коли є якісь такі великі проблеми. Тоді вирішуємо питання, як їхати, оглядати людину на місці, чи можна приймати в амбулаторії. Дуже раді, тому що чекали цю подію дуже довго. Років 10, як відкрилася наша амбулаторія. Якось так, що все нам не випадало автомобіля. Тепер ми дуже раді, тому що і така машина, яка потрібна в наших умовах. Я думаю, ця машина буде прохідна по наших дорогах. Сьогодні державна політика направлена на покращення умов сільської медицини. Підтримка необхідна і на регіональному рівні, говорить наш земляк, депутат Закарпатської обласної ради Мирослав Білецький. І дуже позитивно, що таке порозуміння в обласній раді сьогодні існує. Програма розпочала свою роботу того року. Це програма підтримки сільської медицини. Того року ми отримали 4 машини. Це отримали Березово, Нижній Бистрий, Вишково, Юркосово. Цього року програма почала знову працювати, і це сьогодні ми ці машини отримають амбулаторії з села Залом, села Сокирниця, Данилово, Золотарево. Буквально через деякий час ще ми отримаємо 6 машин.
дуже хороша програма, тому що надання медичних послуг буде зовсім на іншому рівні. Машини ці високої прохідності, вони, так як у нас асфальт в селах, це є не завжди на дорогах, так, і села такі досить гірські, ці машини дуже зараз будуть в пригоді медикам. Створена програма, яка сьогодні надається в автомобілі швидка допомога в сільську місцевість. Ну і десь співпраця губернатора області Петрова Олексія Геннадійовича, обласних депутатів, адміністрації Хуської. Сьогодні ми виконали цю приємну місію. І в цих селах Залом, Сукирниця, Данилово і Золотарево ці автомобілі будуть вручені. І, звичайно, треба подякувати державі. Треба подякувати керівництву області, і що звертають увагу на Хуський район. І є порозуміння між обласними депутатами, і районними депутатами, і адміністрацією місцевою, і обласною державною адміністрацією. Церемонія вручення нових автомобілів пройшла у селах Залом, Сокирниця, Золотарево та Данилово. Алла Іванівна, перш за все, приємно вручати спеціалізовану машину по наданню первинної медико-санітарної допомоги. Ця програма реалізовується в рамках підтримки сільської медицини. І знаючи, то який обсяг роботи у вас є, щоб оперативно ви могли надавати первинну медичну допомогу, треба під'їхати до людини, десь може і забрати її, десь і провести маніпуляції. Нам приємно вручати вам ключі цієї прекрасної машини. Це повноприводна машина Renault Duster, яка придбана за рахунок даної програми. І побажати вам, щоб вона служила вам на довгі роки. Будь ласка, прийміть ключі. Це все направлено для того, щоб покращити медичну послугу і зробити медичну послугу доступну до кожного хворого або до кожного, хто її потребує. Хотів би подякувати в першу чергу людям, які приклалися до цього, тому що ви розумієте, без державної програми, на яку впливають депутати Верховної Ради, в тому числі Валерій Валерійович Лунченко, без підтримки депутатів обласної ради Мирослава Золотановича Білецького і Василя Івановича Губаля, не було б сьогодні свято, бо свято є лише тоді, де є командна робота. Зараз, як ніколи, медики всіх рівнів потребують підтримки з боку влади. Адже в умовах спалаху коронавірусу, або як його ще тепер називають, суспільного катаклізму, медицина стоїть на передовій життя та здоров'я громадян. Тому спільними зусиллями разом вдасться встояти і перемогти невидимого ворога. І реалізація подібних програм – це черговий крок до спільної перемоги. Міжнаціональний діалог національних меншин Закарпаття. Під такою назвою в області створена платформа для спілкування представників різних національностей, що проживають на Закарпатті. Установчі збори громадської організації відбулись 5 серпня на Берегівщині. Радий, що саме Берегівщина стала майданчиком для установчих зборів платформи міжнаціонального діалогу Закарпаття. І впродовж сотні років на території Закарпаття у мірі та єдності проживають представники різних національностей, гармонійно розвиваючи свої культури і збагачують наш край. Важливість створення платформи полягає в тому, що це прямий діалог представників національних меншин та влади. Питання України саме в тому, що ми маємо дослухатись до проблем, до питань, до необхідності всіх національних меншин, якими славиться і пишається Закарпаття, щодо мультикультурності, багатонаціональності. Це є родзинкою Закарпаття. І саме влада має дуже оперативно, своєчасно реагувати на ті виклики, які стоять сьогодні перед національними меншинами. Прикладом для співіснування, прекрасного співіснування в Україні, це є Солотвіно селище. Там люди знають три або чотири мови кожний. Сусід рано встає і каже: Юра Гевківанник, йому відповідає, вони не міняться, продовжують розмову вже українську, як ся маєш і так далі. Тому такий приклад, і те, що кажуть, що там три флаги висять, хай висять флаги, це нічого не значить. Це флаг не є державним прапором, а є символ тої меншини, тої спільноти, яка проживає там. І вони, так як в Солотвіні всі вживаються, всі нормально вирішують свої проблеми, по цілому Закарпаттю.
Нема такого, що ти румун, ти угорець. Ми маємо розуміти друг друга. Маємо надію на те, що спільними діями зможемо просувати загальну мету цього об'єднання. Є позитивні моменти у тому, що саме зараз заснували цю організацію. У сьогоднішні надважкі часи боротьби з епідемією світу дуже добре, що люди беруть за нові починання, за нову боротьбу, за нову допомогу для людей. Голова обласної адміністрації запевнив, влада області максимально сприятиме міжнаціональному діалогу і збереженню спокою. Необхідно унеможливити спекуляції в такій сфері, як міжнаціональні відносини. Я з задоволенням на сьогодні на перших установчих зборах саме виступив і відкрито надав свою відкриту руку з проханням, з пропозицією, щоб ми більше комунікували, щоб дійсно була якась ефективність щодо нашої взаємодії. Ми хочемо вирішувати питання разом. Я готовий вислухати. Ми будемо шукати компроміси, ми будемо шукати спільне рішення. Саме головне, що якщо така громадська організація, вона існує, вони формують список своїх питань, ми реагуємо і разом вирішуємо. Напевно, це така філософія цього проєкту і моєго приїзду сюди. Ну а з 1 вересня цілком імовірно, що діти підуть до школи, нарешті з полегшенням скажуть батьки. Навчання звичним може і не бути в українських школах. З початку нового навчального року можуть запровадити гнучкий освітній процес. Початок та завершення семестрів, а також терміни канікул залежатимуть від епідеміологічної ситуації, заявили у Міністерстві освіти. Всі школи потрібно забезпечити засобами для дезінфекції та масками, також обладнати місця для обробки рук. Для дотримання соціального дистанціювання в школах рекомендовано відкрити кілька входів, збільшити відстань між партами для організованого руху коридорами, нанести на підлогу спеціальну розмітку, адаптувати великі приміщення, актові зали та коридори для потреб навчання, проводити заняття на відкритому повітрі. Медики рекомендують продовжити дистанційне навчання для учнів, які страждають від хронічних легеневих хвороб, розладів імунної системи, цукрового діабету. Варто додати, школи відкриють лише в 3 епідеміологічних зонах – зеленій, жовтій та помаранчевій. Закарпаття, нагадаю, наразі в жовтій зоні. Міністерство освіти не буде забезпечувати школи масками та антисептиками. Заступниця міністра освіти і науки Любомира Мандзій заявила, що засновники шкіл самі повинні забезпечити заклади освіти засобами захисту. За словами чиновниці, прем'єр доручив обласним державним адміністраціям взяти підготовку закладів освіти до нового навчального року під власний контроль. Вхід до школи можливий лише у масці або респіраторі, а вчителям необхідно вимірювати температуру під час руху по школі. Всі учасники освітнього процесу мають перебувати в масках. Під час уроку маску можна буде не використовувати. Відкрита управлінська студія для голів райдержадміністрації, міськвиконкомів, керівників органів управління освітою стартувала о 10-й годині 6 серпня в Ужгороді на подвір'ї загальноосвітньої спеціалізованої школи-інтернат з поглибленим вивченням окремих предметів. Говорили про стан освітньої галузі, про готовність до нового навчального року, освоєння коштів, нову українську школу, також про реформування, створення мережі опорних закладів та їх автономії. Детальніше про все Ірина Ковальчук. Відкриту управлінську студію присвятили покращенню роботи освітньої галузі краю. Провели захід у новому форматі – «Просто неба». Всі нагальні, насущні, проблемні, тонкі питання, які у нас є сьогодні, всі обговорити, тому що часу небагато, а ще раз хотів акцентувати увагу на те, що пріоритет президента щодо створення повноцінної середньої, точніше, освітнього середовища, створення мережі освітніх школ, опорних шкіл, і необхідності проведення таких програм, як «Спроможна школа для кращих результатів», «Нова українська школа», забезпечення школами шкіл харчоблоками, відповідними спеціалізованими кабінетами, STEM-лабораторіями і так далі. Підготовка до нового навчального року освітніх закладів Закарпаття – перше, з чого почали освітянську нараду. 6 серпня ключі від 16 шкільних автобусів отримали закарпатські школи. Про готовність приміщень до навчання відзвітувалися представники місцевої та обласної влади. Рускополівський поданий на декларацію є позитивний. Висновок, чекаємо сертифікату. Дячівська школа буде здана до 1 вересня. У вересні місяці ми надіємося отримати декларацію про його готовність. Об'єкти, які вже на стадії завершення, теж голова райдержадміністрації, там в більшості будівельні роботи завершені. Лише залишається озеленення, викладення бруківки і облаштування території. Тому теж не зволікайте цими питаннями, виїжджайте на ці об'єкти, дивіться, щоб вони були вчасно побудовані, здані, і 1-го числа діти змогли піти до школи.
Зупинилися окремо на великому будівництві, що передбачає введення в експлуатацію 5 садочків, 5 шкіл та 8 спортивних майданчиків. Коли ви подаєте свої проекти, то ви визначаєте кошторисну вартість. А потім в процесі ви приходите і кажете, дайте ще гроші. Якщо ви хочете добудувати ще 2 поверхи, то, будь ласка, будуйте за рахунок місцевого бюджету. Ми не можемо внести зміни, правильно, Михайло Михайлович, в бюджет, щоб нам перерахували кошти для місцевого бюджету. І зараз ми змінили. Всі проекти ми хочемо і маємо бажання, і маємо відповідний пріоритет президента ввести до відповідних сроків. Школи, садочки до 1 вересня, спортивні об'єкти там до, ну, встигнемо до жовтня. Торкнулося питання реформування освіти, зокрема створення у краї мережі опорних закладів загальної середньої освіти, що вимагає від очільників шкіл та місцевих рад активізуватися в цьому напрямку. Створено 9 опорних закладів. Це Перечинська ОТГ, Воловецький район, 2 заклади освіти, Спасибі Ужгородському району. Попередньо ви нам інформували зовсім іншу інформацію, потім взялися за роботу і за короткий термін створили, ви бачите на екрані, опорні заклади. Лише ці 9 закладів занесені до державного реєстру. 8 опорних закладів вже створили певні заходи для того, щоб їх можна було зареєструвати до єдиного державного реєстру. Академічний, кадровий, фінансовий та організаційний аспекти автономії освітніх закладів обговорили присутні. Ми не хочемо чомусь відпустити автономію закладів керівникам закладів освіти. Відпустіть цю автономію. До цього вас зобов'язують закони. Місто Ужгород відпустив і каже сьогодні Богдан Євстахійович, що у них нема жодних проблем, коли буде в освіті результат. Важко інколи пояснити, що результат кожної дитини, кожного закладу в руках керівника закладу освіти. А керівника закладу освіти контролює і призначає відповідний орган управління освітою. Також говорили про нову українську школу, на яку цього року направлено 45 мільйонів гривень. Кошти розподілено пропорційно до кількості дітей, класів і шкіл краю. Тячівський район, спасибі, освоїв 98%, понад 98% із виділених. Вільховецька ОТГ – 85%, Ужгородський район – 57%, Перечинська ОТГ – 59%, Іршавська – 51%. Використано, ви бачите, де частково, а де нуль. Скажіть, будь ласка, кого ви чекаєте, щоб закупив для наших першокласників меблі, комп'ютерне обладнання? Хто вам це буде робити? 134 закарпатські освітні заклади закупили обладнання для харчоблоків. Проте освоєння коштів – нуль, тобто гроші на рахунках, а проплати не здійснені. Роботи в цьому напрямку треба активізувати, наголосила Ганна Субкова. Також невикористані фінанси виділені на інклюзивну освіту. У минулому році залишки коштів освітньої субвенції на навчання дітей з особливими освітніми потребами вами не були використані. Вони є перехідними, вони використовуються і в цьому році. Додатково держава виділила ще кошти на інклюзивне навчання. А відсоток освоєння – це кошти, які ви виділяєте додатково на послуги щодо навчання дітей з особливими освітніми потребами. А 35% від цього ви можете використовувати на обладнання, на створення ресурсних кімнат, на придбання обладнання для навчання дітей з особливими потребами. Виявляється, і по іншим напрямкам кошти субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам освоєно не в повному обсязі у Закарпатті. Окремими напрямами використання коштів бюджетної субвенції ми пасемо задніх. Тому я наголошую на необхідності щоденної роботи з урахуванням того, що сьогодні вже, слава Богу, 6 серпня і не за горами початок розпочнеться навчання і виховний процес у закладах дошкільної освіти. Тому це питання, будь ласка, на щоденний контроль. З такими показниками неосвоєння коштів, 14%, наприклад, по цьому напрямку, що ми можемо, на що можемо претендувати? Більше того, скажу, що невикористані державні кошти в таких обсягах – це 20% податків у місцеві бюджети. Це залучені робочі місця тих людей, які не виїжджають за кордон.
Ну, минулу увагу і наболілу для краян тему – внутрішні вбиральні, адже досі залишаються заклади, які їх не облаштували. У Закарпатській області відсутні вбиральні у 102 закладах освіти. У минулому році ми мали 44 мільйони на цю мету, у цьому році ми маємо 26 мільйонів. Наскільки це неприємно, коли дописувачі у соцмережах пишуть, що це за туалет за 1 400 000, 1 500 000. Ми не складаємо вам кошторисні документації. Я ж казала на початку свого виступу, що відповідальність за кожну державну копійку лежить на вас. За кошторис відповідає експертиза. Ви за кошторис відповідальності не несете. За здачу в експлуатацію, а точніше відповідність державним будівельним нормам, відповідність проєкту, кількість матеріалів, які були поставлені і залучені, відповідає технічний нагляд, а не ви. У ході конструктивного діалогу з освітянами та представниками місцевих рад врахували пропозиції для покращення якості надання освітніх послуг у Закарпатті. Підручники для шкіл, де навчаються представники національних меншин, не тільки Закарпаття, інших регіонів України, надрукують за державні кошти до початку нового навчального року на базі потужностей видавничого підприємства в Ужгороді. Замовник навчальної літератури – Міністерство освіти і науки, посередник – видавництво «Світ», з яким тут співпрацюють вже 15 років. Які видання побачать світ цього року, кому дістануться та яким тиражем, продовжать мої колеги. Від рулона паперу до тиражу друкованого видання, як народжується книжка, спостерігала на одному з поліграфічних підприємств Ужгорода. У середньому на одну книгу йде 10 хвилин. Процес виготовлення підручника чи будь-якої книги я вважаю надзвичайно складний. Тому що закуповуємо ми спочатку папір в рулоні, потім виписується технологічна карта, де розписуються всі поетапно процеси, в якій вказується, на який формат потрібно розмотати папір, як його друкувати. 9 тисяч листовідбитків за годину видає офсетна друкарська машина у друкарському цеху згідно з готовим шаблоном, поданим видавцем. Далі йде фальсування. Отакий от листочок цілий, він приходить з друкарської дільниці, але тут вона у нас касетно-ножива. Листок попадає в касету. Це один згін, виходить, отак от. Один згін, перший, касетний. Потім ніж б'є другий згін, і тут третій згін. І в ітозі виходить отакі зошити. Це зошит складається з 16 сторінок. Це вже. І, ну і якщо, допустимо, книжка складається 160 сторінок, значить таких 10 зошитів. На дільниці брошуровки такі складені листи підбираються у книжку. Спочатку там у нас є ротербіндер, який підбирає ці зошити. Потім є, ну, дивлячись, яка книжка. Якщо м'який перепльот, тоді це просто йде на біндер, на фрезу. А якщо це тверда палітурка, тоді це буде шитво нитками. І потім робиться тверда палітурочка, врізається, крутиться на термоклеї, потім обрізається з трьох сторін книжка і вставляється. І так, виходить, народжується книжка в нас. Виготовлення політурки – окремий процес. Окремо виготовляється політурка. Для виготовлення політурки ми теж закуповуємо картон. Картон ріжемо на формат. Після того є два варіанти. Або на кришкоробній машині, політурній машині виготовляємо. Буває, що вручну можна виготовити ту політурку. Це ламінатор. Він ламінує, щоб книжка виглядала гарно і була на тривалий час в користанні, треба ламінувати її. Оце виглядає, отак обкладинка виглядає не ламінована. Ламінується книжка, буває матова плівка і буває глянцева. На даний час всі підручники ламінуються глянцевою плівочкою. Після йде процес вставки блоку пошитих сторінок книги у політурку. Далі штрихування і процес контролю. Ми дивимося, щоб були всі сторінки підряд колонцити, щоб не було здвоєних листів білих. І щоб було правильно вставлена брошура. І тоді все, воно йде на упаковку. Українська мова, румунська мова, інформатика, література. Я досліджую світ румунською та молдавською мовами тощо. 10 підручників для 3-х і 7-х класів шкіл, де навчаються нацменшини, побачить світ до нового навчального року на Ужгородському видавництві. Для того, щоб здати підручник у Міністерство освіти,
ми повинні на кожний матеріал надати сертифікат відповідності. Це на фарби, це на папір, це на картон, це на плівку для ламінації. І з такими документами у нас Міністерство освіти приймає вже підручники, тому що контроль здійснюється, щоб підручник був виготовлений з відповідних матеріалів. Від 1700 до понад 3000 примірників кожного видання. Таким тиражем розійдуться книги до закарпатських шкіл, а також до закладів міст Одеса і Чернівці. Поліграфічне підприємство займається цим вже понад 15 років. Співпрацюючи з видавництвом «Світ», що має дозвіл Міністерства освіти і науки на друк підручників для нацменшин і фінансується державним коштом. По готовим їхнім файлам ми їх видруковуємо і потім отримуємо з Міністерства освіти рознарядку і по рознарядці відправляємо у школи і склади, які там передбачені в нашій Закарпатській області, це в основному йде. Потім іде Чернівецька область, відправляємо, відправлення здійснюємо, і в Одесу. Чому в Одесу? Тому що туди йдуть молдавські підручники, в Чернівці йдуть, як правило, румунські і трошки угорські, а в Закарпатті – румунські і угорські. Крім підручників для нацменшин, поліграфічне підприємство забезпечує освітні заклади усіх районів Закарпаття шкільною документацією. Це шкільні журнали, книги наказів, бібліотечні формуляри, учнівські квитки, табелі тощо. Загалом 12 видів документів. Літо, карантин, коронавірус, закриті кордони, але вихід для відпочинку завжди є. Туристична Мека, Солотвинські озера. Як приймають цього року відпочивальників тут? Про комфорт, ціни та чому із задоволенням відпустку можна провести і на Закарпатті, дивіться далі. І для оздоровлення, і для відпочинку. З року в рік в Солотвино їдуть тисячі туристів. Хтось за рекомендацією друзів, інші вже випробували на собі лікувальну дію солоної води і не тільки. Ми перший раз приїхали сюди. Дуже сподобалося. Дуже все гарно. Діти відпочили і дуже, ну як, от сіль, здоров'я, сила і краса. Тебе то голуба глина. У неї добре лікуються суглоби, там. Знаємо, що можна полікувати. Ну, так сказали. Мені все тут подобається. Хороша вода, дуже така осольона, корисна. Приймали сольові ванни. Такі не ванни, а сольові ті. Дихали солю. Ну, дуже гарно тут мені, наприклад, дуже сподобалось. Як відомо, Солотвинські озера виникли внаслідок просідання порід при видобутку солі з розташованих поблизу соляних копалень. Місцеві використали можливість зробити з цього туристичну родзинку. Один великий мінус таких природних озер – велика кількість відпочивальників на один квадратний метр та відсутність належних умов. Людей багато. А це не дуже подобається. А так, вода хороша. Ну, Женька каже, бруднувато. Подобається то, що вода хороша, а так, ну, дуже грязно. Можливе. Так, як зараз коронавірус, і нам не дуже нас при червоній зоні рахується. Мені то добре, бо тому що тут на суглоби добре, ну, на кості, все таки сіль, то є сіль. Втім, в останні роки в селищі почали стрімко розбудовувати інфраструктуру. Зараз тут понад 7 десятків різноманітних відпочинкових баз. Невеликі дерев'яні будиночки для ночівлі, в яких з умов лише ліжко, зараз вже не такі популярні, попри їх невелику ціну. Приватні підприємці кажуть, намагаються тримати рівень, щоб задовільнити навіть найвибагливішого туриста. Відкрили його лише недавно, 4 дні назад. Дуже стараємося, нажимаємо на розвиток, в першу чергу, в регіоні туризму, а також, що стосується здорового розвитку, тобто соленої води, яка є у нас в Солотвині, яка, ну, знайома і знає на всю країну своїми цілющими діями. Кладемо перед собою задачу тримати якийсь рівень сервісу, так, щоб за Солотвину знали всюди і було приємно сюди прийти і принести друзів. Басейни з солоною та прісною водою, дитячі майданчики, джакузі, комфортні номери. Такі умови пропонують готелі вищого класу. Порекомендували нам наші знайомі, що є така база відпочинку. Вона відкрилася нещодавно. Ми приїхали на одну добу. Зараз вже будемо їхати. Все гарно, в принципі, нормальний, новий комплекс. Ну, окремі заклади пропонують не лише відпочити, а й пройти курс оздоровлення у соляній кімнаті.
Соляна кімната особлива тим, що тут особливий мікроклімат, створений штучно, можна сказати, так як було колись в соляних печерах. Іде розпилення, сеанс триває 45 хвилин. Таким чином воно добре сприяє дихальним шляхам, нервової системи, після, наприклад, профілактика для імунітету або зміцнення імунітету після пневмонії. Сіль – головний солотвинський скарб. Перше підземне алергологічне відділення відкрилось у цих краях ще наприкінці 60-х років. Базою послужила шахта номер 8. Тут вище розкладені фотографії колись, як видобувала сіль, шахти. І тут декілька років назад, 7-8, це наші шахти, шахта номер 8 і номер 9. То як там спускались люди, як вони там спали зранку, з вечора до ранку. І так люди, в принципі, раніше, коли були доступні шахти, як вони лікувались. Щоб пройти повний курс палеотерапії, потрібно не менше 10 діб. Але приїжджають відпочивальники сюди просто, щоб відпочити та поплавати в особливій солоній воді. Зараз десь, можна сказати, 60% відвідувачів їдуть сугубо на відпочинок. На лікування їде десь 40%, які приїжджають там на 10, 14, навіть більше діб, щоб взяти повний комплект, наприклад, сеансів там. Тому що, наприклад, якщо відвідувати соляну кімнату, бажано хоча б не менше 10 сеансів. Потім вже після 7-го сеансу йде покращення, і йде вже це, ну скажімо, користь цієї соляної кімнати для лікування, там для лікування астми, хто страждає від хронічних бронхітів, алергіки. Тому люди, в принципі, завжди орієнтуються, скільки їм діб потрібно. Через карантинні обмеження цього року іноземних туристів тут не зустріти, а от відпочивальників з інших областей вистачає. Серпень завжди пік сезону, тому що людей багато відпусток, і тоді вони можуть собі відокремити час для того, щоб приїхати до нас, оздоровитись. Липень був менше загружений, може, тому що там і карантин був. Раніше у нас, наприклад, в Солотвин резорт багато людей приїжджали з Словенії, з Германії, з Чехії, навіть з Великої Британії. А зараз за рахунок того, що закриті кордони і люди, ну, вже не обирають такий варіант. Здебільш люди приїжджають з ближайших областів України. Це Івано-Франківськ, Тернопіль, Львів. Ну і та Київ також приїжджають. Попри відсутність закордонних гостей, зараз готельно-оздоровчий комплекс заповнений на 100%. Ми до цього часто бували в Солотвині, розумієте, там внизу на тих озерах, де то старе озеро, то все. Ну, там капаріє, я вам скажу, як є. Сьогодні я тут перший, мене запросив мій товариш. От, він це місце відшукав. От. Ну тут вже рівень. Розумієте, приємно, чисто, в лісі, прохолодно. Звичайно, сіль це є, ви що, це є, боже, то це є лікування. Звичайно, що воно допомагає. Це навіть мови нема. Це від тих всяких шкір очищується дуже, від тих болячок, від того всього. На цій воді, можна сказати, ти не просто, от якщо взяти обичну хлоровану воду, ти, можна сказати, трохи в напрязі, бо можеш, ну, почати тонути по-різному, а тут ти собі, можна сказати, в розслабоні. Коли на цю воду ходимо, укріпляється імунітет, так що всім підлагаю. Планували за кордон, приїхали сюди. Я лише другий день тут, так що не знаю, думаю, що має бути добре. Та впечатлення, можна сказати, хороші. У нас багато знайомих їздило в Солотвин цього року. Ми, враховуючи, що так за кордон не дуже хочемо їхати в силу карантинних заходів. Тому цього року вирішили Солотвин. Ну, на самих озерах так ми не дуже хотіли, тому що там, ну, все-таки в басейні частіше вода, ну і затишніше більше в готелі. Такий солоний відпочинок в закарпатському селищі туристи називають гарною альтернативою морському. Ну, а власники оздоровчих комплексів обіцяють і надалі тримати марку та ще більше популяризувати наш край. Дедалі популярнішими сувенірами на Закарпатті стають гастрономічні. Зокрема, йдеться про торти. Традиційно розпочав торт Ужгород, нещодавно з'явився хуст, а тепер вже свою солодку візитівку має й Іршава. Яна Шершун розкаже. Нещодавно на Закарпатті з'явилася нова смачна туристична візитівка – торт Іршава. Сьогодні говоримо саме про нього. Автор смаколика – іршавський кондитер Віктор Староста. Каже, що його спонукала і, власне, є автором ідеї – дружина Марія. Однак від виникнення задуму і до його реалізації пройшов не один рік. Та, як кажуть,
треба, я зроблю, ну зроблю рік-два, там відтягував. Далі кажу, я не можу просто придумати, він має народитись, якось взяти і народитись. І там щось в мене в руках попалась книга там, 70-го року. Там був один бісквіт, він дуже цікавий. Я взяв, модифікував сам бісквіт, трохи рецептуру змінив, то-то-то. Думаю, все, бісквіт у мене готовий. І далі поїхав, думаю, крем би треба якийсь. Такий один крем, потім другий. І так пішло цілий рік, ми пробували, експериментували. Експерименти тривали до винайдення ідеального рецепту. Тепер продукт має свій дизайн та неповторний, унікальний смак. Найбільшою і найприємнішою особливістю торта «Іршава» є повна відсутність у ньому борошна. Так-так, вам не почулося? Основа смаколика – грецькі горіхи. В 100 грамах торту – 380 кілокалорій. Наш торт – основа – то горіх. Грецький горіх, у нас тут його багато росте, і ну, щось я прив'язав до нашої локації, що горіх і все, повністю. Без борошна. І основа, кажу, горіхи. Шоколад. Шоколадом ми працюємо, теж робимо, виготовляємо. Ну і сам смак, він типу, компонується. На виготовлення однієї партії йде не менше 3 днів. Наразі випускають небагато, але виробництво планують збільшувати. Так само, як і асортимент продукції. Сподіваються, попит буде, адже створювали з врахуванням туристичного потенціалу Іршави та Закарпаття загалом. У кожному місці, я думаю, має бути якась візитівка. От ми придумали тортик, щоб він був невеличким, недорогим, коли приходиш в гості, щоб було що з собою принести. Оце саме головне, що взагалі від чого я відталкувалася, коли розробляли сам тортик Іршава. І плюс не лише на Іршаву, а на весь Іршавський район. У планах, звичайно, є ще таке, як створювати тортик Закарпаття. Експерти з туризму кажуть, що чимало відвідувачів їдуть на Закарпаття якраз за регіональною гастрономією. І приємно, коли є що запропонувати, окрім богрича. Тим паче, що це не лише смачно, а й естетично гарно та ідеально підійде в якості сувеніру з області. Багато людей, хто приходить, туристів, гостів, вони хочуть щось покуштувати саме цієї кухні, де вони ся знаходять. Дуже багато, ми знаємо, людей, вони люблять солодкоє. Я думаю, хто любить солодкоє, а проблеми, хтось там, йой, сахарний діабет, дієту набере. Від цього торта цього не буде. Це все є натуральні складові, натуральні продукти. Можна їсти і на ніч, і цілий зразу. Наразі автори працюють над розробкою нового пакування торту. Однак запевняють, що історична карта та історичні об'єкти зі старого, які так сподобалися покупцям, залишать. Щодо самого смаколика, всі глядачі нашого телеканалу мають змогу його також скуштувати, до того ж, безкоштовно. Іршава заснована в 1341 році, то 1341 лайк цього відео отримує цей торт в подарок. Розіграш триває у мережі Facebook на офіційній сторінці М-Студіо. Підписуйтесь і ставте вподобайки, можливо, пощастить саме вам. На Закарпатті неймовірно, тут смачно, цікаво та просто добре. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Довіряйте тільки перевіреним джерелам інформації. Побачимось.